І будете розумнішим. Так. Я сподіваюся, що ви, якщо ви мені пишете, значить ви мене розумієте. Адже у нас з вами однакові мови. Мені все рівно, якою говорити, але я говорю тою, якою мені легше. Це до тих отих таких людей, які задають такі питання. Яке питання, така й відповідь, друзі. Так, я вам показую зараз чудові майорчики. І ще раз я бачу Jardin de Sophie. Good morning, my dear friend. Have a good day. Have a happiness. Have a peace. Всім моїм друзям, які не розуміють українську, я з вами привіталася і побажала вам чудового дня, чудового настрою, миру, добрих людей. Нехай буде все добре, друзі. Значить, сьогодні у нас 22 жовтня. Мій канал називається «Соняшники Sunflowers». І я сказала, чому він називається «Соняшники». Тому що мені, друзі, ця квіточка «Соняшник» дуже подобається. Вона жовта, схожа на сонечко. І чому називається соняшник? От подивіться, навіть можна сказати. І ми йдемо, а ми саме, друзі, йдемо. Вітаю Києву. Києву вітаннячко. І всього вам найкращого. Київ, напишіть, яка погода у вас. І взагалі пишіть, звідки ви мене дивитесь. Зараз, друзі, ми йдемо. Мене попросили показати моїх котиків. А оскільки на дворі потепліло, і я думаю, що сьогодні у нас розпочалося бабине літо, тому зараз я хочу вам, ми йдемо до п'ятна. Котики всі розбіглися, ми йдемо зараз до п'ятна. Сьогодні зранку, друзі, було плюс 9, коли я почала з вами розмовляти. Зараз, друзі, у нас піднімається сонечко, стає тепліше, і я зразу показувала вам, як випаровується роса. Дуже-дуже великі краплі роси були, і зразу хочу вам показати, що у нас іще є помідори. Бачите? Зразу покажу вам, яка роса. Друзі, напишіть, якщо я дуже швидко вожу камерою, напишіть, як ви мене бачите. І показую вам, яка роса. Саме із-за цього я і вирішила вам сказати, що у нас розпочалося бабине літо. Ще залишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків помідорів. Тут, де я розсипала, бачите, є салат. Чим мене це радує, друзі, тим, що не з магазину, не від фермерів, які годують всі наші рослинки хімією. А ось тут воно навзаєм, Віталій мені пише. Дивимось з рекомендацій, погода прохолодна, але виходить сонечко. Ну, я думаю, якщо, дивіться, у нас потепліло, то, мабуть, і у вас. Мені завжди здавалося, що погода, ну, я так зрозуміла, що погода в залежності від того, як куди поверне. Буває іноді від вас до нас приходить, буває навпаки. Значить, тепло прийде і до вас. Мені здається, що це, друзі, бабине літо. Показую вам салат і показую вам, що помідори. І ще сьогодні у нас 22 жовтня, а ми помідори на салат іще беремо. Друзі, я бачу, є у мене 3 вподобаєчки і більше як 20 глядачів, тому поставте всі, будь ласочка, вподобайочку, не забувайте ставити вподобайки, діліться моєю трансляцією, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, канал мій називається «Соняшники Sunflowers», «Соняшники українською красива квітка сонячна», «Sunflowers» англійською «Sun» сонце, «Flowers» квіти, «Соняшники», «Соняшники», можна так ще перевести. Я вам показую, що сьогодні 22 жовтня, 24 рік, у нас ще є помідори, тобто на салат ми ще салат робимо з городу. Ось, беремо помідор, потім пізніше я вам покажу, ще і огірки є у нас, кропчик, цибулинка, олійка і чудовий